plaque is a memorial to the relatives of our family. We have representatives who lived in Stavisha for generations, called the Pastrels, and in cooperation with the mayor and other Jewish groups, the United States government also is proud to cooperate in the renovation. Richard, maybe wait until translation. Can we take it off now? No. Richard, maybe you will. Anyway. Спочатку я би хотів всім подякувати, всім, хто зібрався, і всім, хто має відношення до того, що ми з вами зібралися відкрити. І я буду ще говорити офіційні слова подяки, але я ще хочу сказати, що і наголосити на тому, що я сам і всі мої зі мною рідні, вони мають відношення до Ставища, бо наші попередники, вони пращури, вони родом зі Ставища. Once again, what's the family number name? Pastrelka. І прізвище родини, да, яка, які тут мешкали, Пастрельке. Пастрельке. Take off the важливий момент. It's downstairs, it's okay. Thanks. A Jewish cemetery rededicated in 2016 under the auspices of the United States Commission for the Preservation of America's Heritage Abroad to honor the sacred memory of those buried here. Commission member Richard Weisberg and the Pastrel family circle represented today commemorate their ancestors who never forgot Stavisha when they emigrated to America in the early 20th century. And now maybe, shall we read in other languages? Європейське кладовище відремонтовано у 2015 році під егідою Комісії США по збереженню спадщини за кордоном задля вшанування священної пам'яті про похованих на цьому місці. Член комісії Річард Х. Вайсберг та родина Пастрел складають шану своїм предкам, які ніколи не забували Ставище, іммігрувавши в Америку на початку ХХ століття. Я рабин Олександр Духовний, головний рабин Києва і України, неортодоксальний формат. І я прочитаю короткі молитви. Баруха та Адонай Логену Мерах Аолам Даян Хаемет. We praise you, Adonai, our good ruler of the universe, judge of truth. Ми благословляємо тебе, Господь Бог наш, який править Всесвітом і суддя справедливий. I lift my eyes to the mountains. What is the source of my help? Я піднімаю очі вгору, в небо, і де я знаходжусь? Есагейнагельхехарім меаїн яво езрі. Ezri meim Adonai ose shamayim varetz aliten lamot raglecha ahal yanum shomrecha hine lo yanum velo yishan Шомер Ісраель, Адонай Шомреха, Адонай Цілха, Аль-Яд Ємінеха, Йомам Хашемеш Лоякека, Веярех Балайла, Адонай І
ж мого рха, мій кольрага іш мого гор, етна всеха. Адонай іш мор, це тха гувоеха, меата веад олам. May God forever remember our dear ones have gone to the eternal rest. At one with one who is life eternal. May the beauty of their lives shine always, and may our lives always bring honor to their memory. Their love and deeds live on with us. We recall them now with gratitude. Хай Господь Бог назавжди пам'ятає наших дорогих, які зараз знаходяться в іншому світі. І хай вони і душі їх там будуть назавжди. Хай їхня красота допомагає нам жити праведно і справедливо. І хай їхні вчинки любові завжди будуть з нами. אל מלא רחמים שוהן במערומים אמצי מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה עם קדושים ותוחרים כזכר חרקים מזכירים אנא בעל הרחמים אסתירם בסתר כנפיך לעולמים, וצרור בצרור חיים את נשמותם, אדוני הוא נחלתם, וינוהו ושלום על משכבם, ונאמר אמן. На ідиші ця молитва називається «Амуле». І завжди, коли євреї приходять на кладовище, ми читаємо цю молитву, що Бог, сповнений милосердя, завжди пам'ятає про тих, кого зараз з нами нема, але кого ми продовжуємо любити. Іткадаль виткадаш мей раба, балмаді врахі рутей веамліх малхутей, бахаєхон вийомихон вихаїде кольбейт Ісраель, בגלאו יזמן קריו ואמרו אמן. יש מי רבה מברך לעולם על מי אלמיה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא, ויתדר ויתעלה ויתעלל שמי דקדושה ברכו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תוש בחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל בני אדם, ואמרו אמן. І зараз я українською прочитаю молитву за мир в Україні. Так освятиться і прославиться велике ім'я Боже в світі, створеному з Його волі. Нехай настане царство Його незабаром, нехай буде воно ще за життя нашого, явлено Ізраїлю і всім народам землі. Господи, Ти оплот Ізраїлю, його рятівник. Нехай мир, безпека, добробут і процвітання обраного Тобою народу буде навіки. Благослови державу Ізраїль, створення якої стало початком нашого порятунку. Бережи Ізраїль за великим милосердям своїм. Простягни над ним покров миру Твого. Господи, бережи також і Україну, і Сполучені Штати Америки, і інші держави. Україну – державу, в якій ми народилися і живемо. Просвіти світлом істини Твоєї президента, прем'єр-міністра, членів уряду, суддів і народних обранців. Награди їх мудрістю, щоб йшли вони шляхом справедливості, свободи і правди. Господи, просимо Тебе, позбав світ від зла, позбав всі народи, створені за образом та подобою Твоєю, від ненависті,
ворожнечі, заздрощів та злості. Затвердь в серцях наших любов і братерства, людяність, милосердя і мир. Пом'янімо всіх тих, хто знаходиться в іншому світі разом з Тобою, Господи. З великої милості Твоєї просимо Тебе, веди нас від рабства до свободи, з поневолення до порятунку, скорботи до радості. І нехай збудуться незабаром слова пророка Твого. Відтепер не підніме народ на народ меча, їм не доведеться більше вчитися воювати. І скажемо амінь. Амінь. Усім тим, хто допоміг у створенні такого гарного забору. Ми самі, члени єврейської общини, дуже мріяли про таке. І своїми силами старалися це зробити. Хотіли ми зробити цей забор, і сітки рабиці, це було б набагато дешевше. Але і на таке, оскільки нас тут у Ставищах залишилось дуже мало, у нас коштів не хватило. І коли нам позвонила Яна Яновер, що ми попадаємо під програму, якою займаються американці, ми були дуже раді. І вона сказала, якщо ви швидко організуєте з селищною радою межі, визначите де і зробите документи, то ми попадете в програму. Я дуже вдячна голові села, який зробив все оперативно, зробили документи, і ці документи пішли, і ми попали під програму. І велика вдячність вам за те, що ви, не жаліючи своїх сил, праці, коштів, допомогли нам у постав такої городи. Jewish community of Stavisha, I want to say thank you once again for what you did to us. We've been dreaming about such a gentrification, about such a fence for many years, but we just didn't have enough fund and costs for this. But once I received the phone call from Yana Yanover from Kiev, and once she told us that there is a chance, if you'll be in time to provide us with the needed information, the measures, the size, we'll be able to make you the part of this program. So thank you once again, and thank you for the for the mayor of the village, for his cooperation, for his readiness to cooperate. Thank you for all your efforts, for all your contribution, that your energy, your emotions as well. We're very happy to have you here. See all of you here at this sacred site. I also want to thank various people, those who have spoken before, Rabbi Alexander Duhovny, your beautiful remarks. I want to thank the mayor for joining us here, the local Jewish community in Stavisha. I would like to thank the European Jewish Cemeteries Initiative, and especially Natalia Vidyevna. Is Natalia here? Natalia, that's me. Thank you thank so you. Much. And the VOD of the Ukraine, especially Яна Янова. Ще раз, першочергово, я хочу подякувати всім вам, зібравшимся тут, за те, що знайшли час, за те, що ви вкладуєте. Я також хочу подякувати сільському голові, єврейській общині Ставища, вам за ваші чудові слова, пані. Дивіться, міла. Знову ж таки, хочу подякувати Наталі тут присутній, і Яні Янович з ВАДу, крім того, європейську ініціативу, яка якраз займається єврейськими кладовищами, за те, що це стало, за те, що ми тут змогли зібратися на цьому святому місці. I speak to you today as the representative of two important parts of this event. The first, I'm a representative of the Pastrelka family. This Pastrelka family, which lived in Stavisha over many generations. My father, of blessed memory, was born in this town, Philip Weisberg, and his mother and father were born here. There are representatives of the family too. It's a big family that I want you to know are here with me, in addition to my wife, Cheryl, Rosalind Doggett,
Her father was born here. Like my father, he came to the United States. My father came to the United States with his mother in 1905. Her father somewhat later in 1918, was it? 1914. Rosalind Doggett is a first cousin of my father. Her daughter, Laura Doggett, we are so pleased, has come on this trip to see the birthplace of her great-grandfather and so many of her grandfather and so many extended relatives as well. Ну, в мене тут така дуже важлива подвійна місія. Я перша з цих місій, це те, що я є представником нащадків вихідців з Ставище, це вже згадувані мною родина Пастрелів, і мій батько, він народився і виріс тут, і лише до 1905 року він мешкав у Ставищі, Філіп Вайсберг. І тут я зі своєю родиною, моя дружина Шеріл зі мною, а також моя кузина Розмарі Даггет, вона її батько емігрував трішечки пізніше, в 1914 році, як ми з'ясували, і вона тут зі своєю донькою Лорою Даггет. І я думаю, дуже всі щасливі бути тут в зв'язку з нашими предками на цій землі. I'm also today before you standing as a representative of the United States government. It is a commission of the United States government, of which I am a member, called the United States Commission for the Preservation of American Heritage Abroad, that has helped to bring about the restorations and the rededication of the cemetery here. This commission has been in existence for over 30 years. Congress of the United States authorized the work of the commission, which is very similar to what we are seeing today. They are doing renovations, restorations of cemeteries, even this year elsewhere in Ukraine and all over Central and Eastern Europe. They make sure that there is not desecration of synagogues or precious sites to the Jewish people and to the American constituencies who care about these sites and who care about the memories, the precious memories that they represent. So the United States Commission is proud and to have worked with so many people here today to help bring about this rededication of the Jewish cemetery here in our ancestors' birthplace. Я також є представником американського уряду і, зокрема, американської комісії, яка якраз займається, якщо офіційно ця назва звучить, що як американська комісія по збереженню американської крові або американської пам'яті. І чим ми займаємося, чи чим займається ця комісія, це якраз, зокрема, це те, що ми бачимо сьогодні, це відновлення, реконструкція, ремонт пам'яток важливих сакральних місць. Ми також займаємося цим не лише в Україні, але це взагалі Східна та Центральна Європа. Ми намагаємося і займаємося збереженням цих пам'яток, щоб не руйнувалися, запобігаємо будь-яким руйнуванням святих місць. І ця комісія вже існує понад 30 років. There are 21 members of the commission. I am one of them. I was appointed by President Obama several years ago to be a member of the commission. So President Obama, as well as our chairperson, Leslie Weiss, also greets you. And these government officials are knowledgeable of our program today. І ця комісія налічує 21 член в цій комісії, я є одним з них. Мене було офіційно напряму президент Обама, який є одним з таких голов, да, керівників цієї комісії, а також від імені Леслі Вайс, яка є, знову ж таки, одним з лідерів цієї комісії.
Я був особисто, мені було доручено приїхати сюди і займатися, і відкривати сьогоднішню церемонію. And so we come to the significance of this sacred site. These gravestones whisper the stories of ancestors who were born in, and many of whom died in, Stavisha. There are many stories like the ones of my father and of Rosalind Doggett's father, who were born here and who came to the United States. They came to the United States not because they did not love Stavisha. The love of this town is alive in our hearts. They came because, as you know, life was difficult, especially in certain periods of time, for Jews in Ukraine generally. I'm talking about the pogroms of 1904 and 1905. I'm talking about the post-revolutionary pogroms of 1917 and 18, of which I'm sure you're all aware. And in the 20th century, as you know, things were going to get a lot worse for the Jews of Ukraine and elsewhere. And for these reasons, many of our ancestors, almost all of them, left, dozens of people, to come to the United States. Not all left. And some Pastrelkas, in fact, tragically, were eventually to perish in Auschwitz. But most of the family did leave Stavish and came before the fascist period. І знову ж таки, ми з вами зібралися і для того, щоб продовжити важливість, ще наголосити на важливості цієї події, на якій ми зараз з вами присутні, завжди нас оточують ці могильні камені. За кожним з цих каменів є історія тих людей, які тут народилися, які провели своє життя і померли тут в Ставищі. Я, як представник родини Пастрелів, ми є тими, хто виїхав зі Ставищ. Але ви знаєте, що ми виїхали не через те, що да, якусь нелюбов до Ставища, але через певні складні історичні умови, які склалися на той період. Якщо ми говоримо про це, то можете згадувати погроми 1904-1905 року, або післяреволюційні погроми 1917-1918 років, які, я впевнений, кожен з вас знає. Ну і я вже не говорю про тисячі-тисячі смертей, які сталися вже пізніше, у середині 20-го століття. Деякі члени з родини Пастрелів, у нас є і ті, що загинули у Освенцимі, в концентраційному таборі. Але ми зберігаємо все одно ця любов, як вона, да, вона все одно йде, і пам'ять йде, вона живе в наших серцях. І ми є цими живими. It is deeply moving in our hearts to be on this space. And I wanted to evoke, in closing, what was the life of the shtetl like? What was it like around the time my father was born to live in a town like this, a shtetl town, as we call it? Jewish life thrived. It continued here in this town before he became a businessman in New York City, bringing other members of the family over. Avram Hartsfeld was born in this town in 1886. Avram Hartsfeld eventually went to Palestine, and he became one of the great chalutzim, one of the great pioneers in Palestine, a member of the government of the first Israeli Prime Minister, David Ben-Gurion. Hartsfeld, born in Stavish, is a name which, if you go to Israel today, everyone knows. This is another contribution of this community, his desire to go to Palestine, and he truly became a great man of the Israeli kibbutznik movement. І знову ж таки, я хочу трішечки відродити в наших серцях і в нашій пам'яті те життя штетлу, яке тут вирувало у ті часи. І я хочу згадати, звісно ж, мого батька і мого дядька,
які тут працювали ремісниками. Наприклад, мій дядько, він був скріплювачем книжок до того моменту, коли переїхав у Сполучені Штати і там вже продовжував і став досить успішним бізнесменом. Ще одне ім'я, яке, звісно ж, треба наголосити і згадати, це Авраам Хартсвілл, який народився тут у 1886 році. І він був одним з перших, хто переїхав до Палестини. І там, якщо ви згадаєте ім'я Авраам Хартсвілл, ви не знаєте жодного ізраїльтянина, який би не знав це ім'я, бо він був, що називається, піонером халуцим або піонером у створенні нової держави Ізраїль. І, мабуть, кожен з вас знайомий з таким поняттям, як кібуц. І ось організація кібуц – це якраз те, для чого він зробив дуже великий внесок і вклад в це. Many accounts exist of day-to-day life in Stavisha around the turn of the century and earlier. My family has an extensive website, and others such as Victor Chimenko. Is Victor here? Yes. Victor. Very important to us because has written extensively about the history of life here in Stavisha. Very moving and important for us. We learned, for example, that right here, right at this spot, Jews would gather on Rosh Chodesh, the beginning of the month, and on Tisha B'Av, which is around where we are now, isn't it, Tisha B'Av? Yes, it's on Saturday. On Saturday. Jews would gather here at the cemetery to seek the wisdom and prayers of their relatives and blessings of the relatives who are buried here. And we would do well to do the same today, because we certainly need their blessings and their guidance. І знову ж таки, продовжуючи цю історію, вона наслідується. І в Сполучених Штатах є дуже велика організація або спільнота виходців з Ставища або з цього регіону. Вона налічує десь приблизно 6 тисяч представників виходців зі Ставища, і в них є певний свій веб-сайт, і ми дуже-дуже цінуємо роботу, яка була зроблена Віктором Хоменко та його дружиною, і висловлюємо ще раз нашу подяку за ту інформацію, яку він зібрав, і історичний такий путівник з інформацією про Ставище і про цей регіон, про його історію. Для нас це дуже важливе джерело. Ну і знову ж таки, це місце, така сакральність цього міста, і якщо, знову ж таки, наслідуючи традицію єврейського народу, це місце збору кожного разу на Рош Ходеш, це початок нового місяця, або на Тіша Бав, це свято, яке, в принципі, наближується, це коли ми, знову ж таки, збираємося всі разом на цьому місці для того, щоб вшанувати і попросити мудрість від наших родичів, яких вже немає з нами, від наших предків. Ну і ми, в принципі, у нас немає можливості зробити це цієї суботи, але ми хочемо зробити це сьогодні. The Jewish community was full of music, and it was full of creativity, it was full of literature, it was full of very good food. The food that you have in Ukraine has been inherited by me, Lov and Raz, and all of the Pastrelkas. We got the food recipes from our ancestors who lived in this town. It was also a place for humor, the kind of humor that is described in writers like Peretz and Babel and I.B. Singer and Shalom Aleichem. And I'm only going to tell one little story of a man who lived here. His name was Pitzi, and he was the best-dressed Jew in Stavisha. His shoes were even more fancy than those of Count Braniki. Count Braniki was the Polish count who sort of had his house and, in a sense, governed the city, Count Braniki. Well, Pitzi had beautiful shoes, and people would ask him, how much do those shoes cost? But he would only give them the price of one of the shoes. Ну і знову ж таки, єврейська культура, вона дуже-дуже багато різноманітна на музику, на поезію, на
кухню, яка смачна кухня, яку ми теж з нашими предками наслідували тут. І дуже багато місцевих рецептів української, єврейської кухні ми перейняли і забрали з собою. І насолоджуємося зараз, коли ми в Україні, але і вдома готували, продовжували за тими рецептами. І що я хочу, як такий приклад, навести історію про одного парубка, єврейського парубка з Ставищ на ім'я Фіцель. І він був відомий не тим, що найкраще одягнений, з найкращим взуттям, краще, ніж у самого графа Броневицького. І кожен, хто бачив його, завжди питав, скільки коштують такі черевики, як у тебе. Але він завжди наголошував, бо єврейський гумор з цих місць, він теж дуже відомий. Він завжди говорив ціну лише одного черевика. Не те, що він покинув це місце, але він ніколи не забував про нього. І я, його донька, пам'ятаю численні історії про те, як він згадував своє дитинство. І це дитинство було досить щасливим дитинством. Він згадував свої променади під пісні місцевих мешканців, про те, які працювали на полі. Він згадував чудові краєвиди звідси. Ну і знову ж таки, якщо відсторонитися від тих страшних подій, через які він змушений був виїхати, він дуже часто згадував, і йому було б дуже приємно, він був би дуже щасливим, якщо б він знав, що я його донька зі своєю донькою стоїмо зараз тут на цьому місці і приїхали, перетнувши велику дистанцію. Дякую. Там.